Донатас Домський разом зі своєю командою вже не вперше запускають у повітря рекордні за розмірами прапори. Вони це вже робили зі своїм національним стягом литовським та українським у 2011 році. Это наша авторская разработка поднять флаги именно таким способом, потому что флаги змеями поднимают, но немножко иначе, и у них такие большие не получаются. Мы поднимаем флаги горизонтально, и таким образом они сами флаги немножко как воздушные змеи работают. Рекордні за своїми розмірами прапори України та Євросоюзу завтра піднімуться в небо у Димитрові. Враховуючи, що кожен із них розміром 20 на 30 метрів, а й на їх виготовлення витрачено 1200 метрів тканини, буде зафіксовано національний рекорд. Адже це найбільші за всю вітчизняну історію летючі прапори України та Євросоюзу. Вони обрані не випадково та символізують, що наша незалежна країна прагне до європейського рівня життя та соціальних стандартів. На урочистостях з нагоди Дня національного прапору на стадіоні зібралося більше тисячі глядачів, а святковий настрій їм створював духовий оркестр, запрошений з Донецька. Общаясь с послом Литвы, поступило предложение, так как Украина определилась с евроинтеграцией. Этот курс определил Виктор Федорович Янукович, наш президент. Поэтому мы, естественно, восприняли это с большим удовольствием, поддержали. И завтра будет у нас поднят в небо флаг и Украины, и флаг Евросоюза, как стремление украинского народа к европейским ценностям и европейскому уровню жизни. Проте через відсутність вітру сьогодні стягам вдалося лише ненадовго відірватися від землі. Перед самим мероприятием начало дуть з другої сторони і доволі хороший вітер. Ми подумали, о, погода змінилась, включили вітер і одразу переправились на другий вітер, а він стих. Але організатори запевняють, завтра все обов'язково вийде та запрошують усіх охочих на 12-ту годину на стадіон «Шахтар», аби бути свідком. Після урочистостей на стадіоні святкування на честь Дня Незалежності, Дня міста та Дня Шахтаря продовжилося у будинку культури імені Артема. Я хочу пожелати нашим шахтерам, всім горожанам міста Димитрова крепкого здоров'я, благополуччя, міра, добра. Щоб цей праздник согрів всі шахтерські сім'ї теплом шахтерських гарячих серець і взаємною любов'ю. Найкращих працівників вуглевидобувної промисловості міста було нагороджено почесними грамотами Кабінету міністрів України, Міністерства палива та енергетики, Донецької облдержадміністрації та облради. Були визначені найкращі працівники-вугільники, які, окрім дипломів, нагородили кубками та матеріальними преміями. Відзначив найкращий у вугледобувній галузі та інших підприємств міста і Димитровський міський голова Руслан Требушкін. Зокрема, він нагородив генерального директора держпідприємства «Красноармійськвугілля» Анатолія Єрьоміна нагрудним знаком за значний внесок у розвиток промисловості Димитрова. Я сьогодні себе словив на мислі, що, знаєте, нам чого не вистачає? Нам, мабуть, не вистачає героя України в составе ГП «Красноармійськвугілля» на одному из добычных участков. Я думаю, что это нужно обязательно записать в стратегию, Анатолий Тимофеевич. И это будет тем ориентиром, что когда будет президент награждать на одном из торжественных мероприятий, будет герой Украины от города Димитрова. У цей день зі святково прибраної сцени Палацу культури пролунало чимало теплих слів привітань та подяки за самовіддану працю. А гарний настрій присутнім дарували творчі колективи міста.